По селах таки буде тепло. У Львівтеплоенерго на день опалення поки що не відмикатимуть, адже синоптики переконують, температура на стовпчиках термометра опуститься подекуди до мінус 4. Також у Львівтеплоенерго заспокоюють, якщо температура не прогріється до плюс 8 і після кінця опалювального сезону батареї надалі будуть теплими. У нас, як традиційно, завершення, так як і початок власне опалювального сезону прив'язані до, є до певної дати. То початок, як правило, 15 жовтня, завершення, як правило, 15 квітня. Хоча в разі низьких температур на вулиці бували такі випадки, що ми продовжували ще на тиждень другий опалювальний сезон. Минулого тижня з четверга подачу тепла трішки призупинили до 17 години вечора і відновлювали його лише на ніч, адже за вікном було плюс 15. Утім, цього тижня опалення функціонуватиме як зазвичай.